Ми перебуваємо в палаці Орловських в Маліївцях Кам'янець-Подільського району. Тут працює обласний історико-культурний музей. Маліївці – це такий магніт туристичний на мапі Хмельниччини. І взагалі це селище увійшло до паломницького пішого шляху Каміно-Подоліко. Як попри війну йде підготовка відкриття туристичного сезону? Сьогодні про це ми говоритимемо з заступницею директора Малієвецького музею Оленою Радзивіл. Доброго дня, Олена. Вітаю. Дуже приємно, тут якась така атмосфера величності, як на мене. Це класицистичний палац. На такий ефект і було розраховано, коли його будували в 1788 році. Палацу минулого року було 235 років, насправді. Коли відкриття туристичного сезону і що є таким дійсно вже безпосереднім магнітом у Маліївцях, який притягує сюди туристів? Ми плануємо відкриття 12 квітня цього року. Що є магнітом? Ну, по-перше, сам палац, за всіма спостереженнями, він один з небагатьох. Можна навіть сказати, що він унікальний за станом збереженості, за станом непорушності тих класицистичних форм, які були тут закладені архітекторами. Тут мінімальне було втручання упродовж всіх 100 років, і він зберігся, не був зруйнований. По-друге, це наш парк. Жоден палац не може вважатися палацом, якщо довкола нього немає парку. А у нас довкола палацу нашого 18 гектарів англійського парку пейзажного з озерами штучними, з водоспадом, досить доглянутий завдяки зусиллям і наших співробітників, і волонтерів, до речі, тому що Малієвецький парк і Малієвецький музей – це один з пунктів не лише туризму звичайного, от такого, в якому ми звикли це сприймати, а і один із пунктів розвитку волонтерського туризму. І, власне, постання музею почалося з волонтерських толок довкола палацу, з розчищення парку. І ця традиція триває. Якщо раніше ми говорили, що от минулого року був девіз нашого туристичного сезону ретрит у Маліївцях, відпочинок, перезавантаження і таке інше, то цього року ми вирішили, що одного дня в Маліївцях буде трохи замало. Це буде таким, знаєте, галопом. А перебування в Маліївцях потребує тиші, спокою, неспішності. Це, до речі, і концепція англійського романтичного парку. Людина повинна побути наодинці з собою. Не на самоті, але в усамітненні. Прийти до тями, перезавантажитися. І на це одного дня мало. І тому нашим таким гаслом цьогоріч є вікенд у Маліївцях або Малієвецький вікенд. Ми можемо надавати прихисток тим, хто у нас перебуває. І, до речі, в цьому сенсі ми дуже ви вдало згадали про Каміно-Подоліку. Цей шлях, він був розроблений, і 2 роки він стояв на паузі через широкомасштабну війну в Україні. І, наскільки я знаю, вже цьогоріч буде, по суті, відкриття туристичного сезону 25 квітня. А що саме цей проєкт Каміно-Подоліко та Подільський шлях Якова принесе маліївцям? От мене це цікавить. І що можуть дати маліївці паломникам, по суті, з усього світу? Подільський шлях Святого Якова, він є частиною Федерації шляху Святого Якова і частиною програми культурної Європи, культурної європейської спадщини. Тому можна сказати, що відвідання паломниками Маліївець, паломниками, які йдуть шляхом Святого Якова, це насамперед інформаційна підтримка. Це інформація не лише в Україні, а й поза її межами. Тому що у Каміно-Подоліку дуже амбітні плани, вони планують продовжити цей шлях до кордонів і далі, не лише обмежитися від Вінниці до Кам'янця-Подільського. І в цьому році вони дуже активно над цим працюють. Що конкретно? Це зупинки. В нашому селі є кілька зелених садиб, де можна зупинитися паломникам Святого Якова. У нас влітку працює хостел, плюс можна організовувати і харчування паломників за їхніми запитами. Каміно-Подоліку дуже розвиває тему гастрономічного туризму, акцентованому на локальній кухні.
От я, ви знаєте, в мене таке враження, що ви бачили мій сценарій, який я прописала для розмови з вами, і ви настільки плавно переходите від однієї теми до іншої. От, власне, про це я і хотіла говорити, тому що Маліївці – це не тільки палац Орловських, це не тільки водоспад і не тільки паркова культура. І ще капище Перуна у нас є, між іншим. Це також відродження гастрономічних традицій наших предків на території Маліївець. І, зокрема, оті локальні блюда, про які ви говорите. Так? Так. Яким чином ви організовуєте свій гастротуризм? Ви знаєте, я хотіла от буквально пару слів сказати про наші гастрофішки і про те, як буквально за один сезон локальна страва, про яку майже ніхто не знав, крім тих людей, які споживали її спокон віку, як сказав один наш місцевий житель, та білий борщ от за тою балкою вже ніхто не готує. Тобто мова зараз піде про білий борщ? Про білий борщ, який за один туристичний сезон став, по суті, гастрономічною фішкою цієї цілої Хмельниччини, тому що про нього написало Каміна Подоляк, зняло сюжет, про нього вийшла книжка «Гастрофішки Каміно Подоляко», «Гастропутівник шляхом Каміно Подоляко». Ну і зрештою наш білий борщ стали подавати в найкрутіших ресторанах Хмельницького. І ставлять фішку, що це Маліївецький білий чудово. Борщ. Так. Фактично за один сезон. Ну і ми вирішили, що білий борщ дуже круто, це чудово, що про нього всі знають. Але крім білого борщу, у нас є ще начинка, яку ми також подаємо. Скажіть, будь ласка, хто у вас досліджує гастрономічну культуру наших пращурів саме от в локальному регіоні? І хто його зберігає і готує? Хто це? Ну, бачите, у нас не так дослідження, як саме збереження. І я би не назвала їх навіть не зберігачами, а носіями цієї культури. У нас є така пані Лариса Бедрицька-Міщинська, яка, власне, озвучила і почала нас долучати до цієї культури, до цих страв. І ми почали їх у себе запроваджувати, тому що показати стіни, показати парк, показати експонати навіть, якщо вони розкішні, прекрасні, цього мало, тому що турист зараз вибагливий. Турист зараз хоче ще. Ви знаєте, ми поспілкувалися з Ларисою, людиною, яка зберігає старовинні рецепти. Ми послухаємо те, про що вона розповіла Суспільному. Я родом з невеличкого села Удріївці, що на Дунаєвеччині. Я є хранителькою, можна так сказати, що хранителькою старовинних локальних рецептів, які мені дісталися від моєї бабусі, від прабабусі. Українські страви досліджую, з задоволенням готую і маю намір популяризувати, щоб наша ця нематеріальна спадщина не пропала, не зникла. Щоб люди готували, смакували, адже це неймовірно смачно і колоритно, і поживно. До прикладу, готуємо з задоволенням білий борщ. Звичайний борщ, але він не є червоного кольору. Він готується з додаванням, ну, з великою кількістю сметанки. Готується з білого буряка. І ще є кілька секретних інгредієнтів, які додають колоритного смаку. Під час гастротурів ми готуємо ще неймовірно смачну страву-начинку, яка готується з кількох видів м'яса, з печеного пляцка, який заздалегідь має приготуватися. Готується ця страва безпосередньо в печі. Борщ ми також, до речі, готуємо тільки в печі, тому що з печі воно, ну, зовсім інакше, не таке, як на живому вогні, на живому теплі готується, і це неймовірно смачно і гарно. Ну, ось такі нові знання ми отримали про локальну кухню Маліївець. Ми на цей сезон пропонуємо ще дві місцеві такі фішки. Ми урізноманітнюємо наше меню і додаємо ще мачанку, два види мачанки, конопляну до таких солоних страв, основних страв, і макову мачанку до солодких страв, до коржів. Олена, я би хотіла, щоб ви ще розповіли і про водоспад, тому що це, мені здається, водоспад був тим першим
ну, або один із перших тих магнітів, який вже на цю територію збирав туристів з усієї України і не тільки. Тому давайте ми більше трошки про нього розповімо. Ну, на водоспад у нас є вказівник. І, знаєте, минулого року нам трохи прикро це було насправді, що туристи їхали спочатку на водоспад, а вже з водоспаду раптом для себе відкривали Палац Орловських. Я сподіваюся, що в цьому сезоні буде навпаки, що першим магнітом буде все-таки палац і музей, і ми будемо проводжати наших туристів до водоспаду. Але водоспад дійсно цікавий, водоспад дійсно дуже мальовничий, причому він мальовничий не лише влітку, коли на нього всі їдуть подивитися, а він надзвичайно гарний взимку, коли він замерзає і коли це взагалі якась фантастична печера. Ті, хто нас зараз дивляться, я переконана, що у деякого відсотка з людей на вустах питання, про що ви говорите, про який туризм під час війни ви говорите, що ви їм відповісте? А я їм відповім, що існує статистика для початку. І за 2023 рік цифри цієї статистики, за весь рік я її не бачила, але з січня по вересень на 13% зросли надходження податків від туристичної галузі в Держбюджет України. Це така сувора цифра, чітка. Туризм є, туризм внутрішній, звісно. Зовнішній туризм зараз не всім можливий, скажімо так. Але люди потребують, людей багато, туристів багато було цього року. Люди просто потребують перезавантаження. У мене була група з Запоріжжя, наприклад. До нас приїжджають групи з східних областей, і для них це просто якийсь ковток спокою, ковток свіжого повітря – це реабілітація. Реабілітації потребує дуже багато людей в Україні. І туризм, отакий туризм перезавантаження, як в Маліївцях, це теж дуже великий терапевтичний ефект він має. Приїжджали до нас в групі переселенки з Луганська, у нас стоїть піаніно, ще від часів санаторія, стареньке, Україна, але воно робоче. І підійшли в групі дві дами, попросилися пограти, вони з Луганська, переселенки. І коли вони вийшли, пограли, поспівали, ми їх залишили в залі самих. Вони плакали, тому що вони два роки не підходили до інструменту, а для них це конче потрібно. Ви говорите, мені мурашки. Ну, от такі от випадки, вони дійсно, вони до мурашок. І це потрібно. Людям потрібно десь брати сили для того, щоб працювати, для того, щоб жити, для того, щоб залишатися тут, не тікати. Я знаю, що ви працівники музею підтримували, і так само селяни підтримували переселенців, вимушених під час, особливо перші місяці, навіть рік перший, ви підтримували тих людей, які покидали свої домівки, тікали від війни. І вони жили у вас тут, в музеї. Розкажіть мені трошки про це також. Так, ми приймали переселенців практично з першого, навіть не скажу дня, з першої ночі повномасштабного вторгнення. У нас вже тут були люди. Загалом у нас упродовж зими і початку весни того року, 22-й, початок 23-го, у нас було близько 250 людей тут перебувало. В різний час по-різному ми надали їм і дах над головою, і ліжка, і постіль, і організували харчування. Вони тут мали побутові умови пристойні. Від наших гостей у нас залишився подарунок. В вестибюлі нашого музею висить герб графа Орловського, родовий герб Орловських, який виготовив власними руками переселенець з Херсона, хлопець. Він настільки надихнувся історією цього роду, цієї родини, а тут жило 4 покоління родини Орловських, перед Першою світовою вони виїхали, що він зробив власноруч з дерева, з вільхи, вирізав цей герб, розфарбував його акриловими фарбами. Один з гербів він нам подарував, другий ми йому замовили, щоб парний був. Як розвивається зелений туризм в Маліївцях? Маліївецький музей став таким собі центром, довкола якого формується цілий хаб туристичний. Все-таки потроху
наш народ починає призвичаюватися до того, що туристи – це плюс для громади. У нас зараз є три таких зелених садиби, і ми працюємо над тим, щоб розширювати цю мережу. У нас живуть 6 коней, одна віслючка і один поні. Хотілося б, щоб всі говорили про те, що не бувати в Маліївцях – це не круто, це відстой не бувати в Маліївцях. Як вони були в Маліївцях? От щоб ця фраза побутувала, це би дуже хотілося, але щоб це було не лише для галочки, а щоб люди поверталися сюди. Тому що це місце дійсно таке, знаєте, я його для себе називаю країною білих єдинорогів. До речі, ви знаєте, що за переказами, вірніше, не за переказами, є така байка історична, що в цих краях неподалік Бернард Претвич був такий видатний діяч, селезький шляхтич, якого польський король запросив для організації оборони краю від татар в 16 столітті. Так от Бернард Претвич тут неподалік вполював останнього в світі білого єдинорога. Польський король подарував його австрійському Габсбургу. Цей ріг зберігається у Відні. Так от, наш край – це край білих єдинорогів. Я переконалася, що це так, коли наші коні, а у нас троє білих коників. І от коли вони влітку випасаються на дворі, такий світанок, тільки-тільки сходить сонце. І от коли ти бачиш цих коней в парку, то таке враження, що по парку ходять білі єдинороги. Тому це дійсно таке дуже особливе місце насправді. Але я вам дуже дякую за розмову. Прошу, приїздіть. У нас дуже багато всього цікавого.